валютно-курсова стабільність. Треба наш український політичний істеблішмент переконати в необхідності нести відповідальність за долю країни і необхідності тому, що треба голосувати за збалансований бюджет, що треба підтримувати програму, яку взяла на себе українська влада по реформі української економіки, яка підтримується основним і практично єдиним кредитором, ким є Міжнародний валютний фонд, що нам необхідно збільшити золотовалютні резерви. Ми їх збільшили. Ми приймали країну, було 6 мільярдів доларів золотовалютних резервів. Зараз є вже 13. Ми приймали країну, було 108 тисяч гривень на рахунках в державному казначействі. Ну, зараз ми вже дійшли майже до 100 мільярдів гривень. Для того, щоб виконати всі свої зобов'язання, в тому числі і перед вами. Це і в валюті, і в українській гривні. Тому я очікую від парламенту не просто розуміння і не просто єдності, а відповідальності. Відповідальності в прийнятті бюджету і продовженні програми з Міжнародним валютним фондом, тому що це безпосередній вплив на курс національної грошової одиниці, на стабільність банківського сектору і на стабільність української економіки.